Сьогодні голова Рівненської ОДА Віталій Чугунніков призначив на посаду начальника обласного управління транспорту учасника бойових дій на Сході кіборга Федора Місюру. Як рівняни ставляться до того, що учасники АТО стають політиками та держслужбовцями? Про це далі у опитуванні. Якщо вони дійсно учасники АТО, нічого не маю проти. Навіть за, можливо, знають більше зсередини, чим, ну, кажеться, ми прості. Я отрицательно отношусь ко всему тому, що у нас зараз відбувається в Україні. Взагалі я не проти. Хочеться, щоб побільше було чесних людей в політиці. А люди, які були там, я думаю, вони не можуть брехати, тому що вони бачили смерть своїх близьких, своїх друзів, бачили, що там робиться. І, ну, самі розумієте, хочеться, щоб політика була трошки чеснішою. Ну, може, гарно ставлюся, тому що люди пройшли таке життя, таке випробування, то вони більш будуть входити у потреби людей, розуміти їх краще. Позитивно. Так, ну, тому що хлопці пережили такі там страхи, і вони вже, ну, якби трохи побачили того життя, і прийти стати політиком чи чиновником, то він буде знати, що робити далі. Ну, в принципі, нормально, але не всі з тих, хто стають, вони роблять те, що треба, скажімо так. Один йде для того, щоб зробити бізнес, а другий йде для того, щоб підтримати те, що було на Майдані. Якщо є розум в голові, то хай стають, а чого ж? Ну, як не ставлюсь. Повинна бути якась освіта, якесь навчання, повинна людина, ну, мати стимул до цього, а не просто прийти з війни і розказувати, от я там пройшов війну, от я там заслуги, я там ще щось. Це дуже хороший плюс. Головне, щоб людина була свідома і, ну, скажімо, обізнана в політичній ситуації. Ну, це дуже хороший плюс, що просто було чим більше людей з народу і з народом.